З півсотні людей, які мають вади зі здоров'ям, з роботою лише 20. Проте і цей показник може значно знизитися, адже щодня Дніпропетровщина продовжує приймати переселенців, які теж потребують робочих місць. Працевлаштуватися тим, хто не чує, допомагає Українське товариство глухих. На які вакансії можуть розраховувати люди з порушенням слуху – далі. Тетяна змалечку не чує. Вади зі слухом жінка отримала у спадок від батьків. Та руки не опустила. Вивчилася та почала працювати. Спочатку шила одяг, потім була контролером на підприємстві. Декілька років тому змінила фах і зараз працює бухгалтером. Зізнається, влаштуватись було непросто. Хорошу роботу важко знайти. В основному можна працевлаштуватися прибиральницею, паркувальницею або двірницею. Досвід бухгалтера Тетяна має вже понад 5 років. Кілька разів планувала змінити місце роботи, проте не наважується. Головна причина – комунікація. Серед тих, хто чує, мені важче. І більше обсяг роботи, ніж тут. Ще ж і закони з бухгалтерського обліку кожен місяць змінюють. Важко наздоганяти інформацію. Я підписана на різні бухгалтерські журнали і читаю в них про нові закони. Та не всі люди з вадами слуху можуть працевлаштуватися, каже інструктор-методист товариства глухих Лариса Шостак. Проте цей показник досить непоганий. З 50 людей надають роботу 20-м. В основному глухонімі працюють у ресторанах швидкого харчування, торгівельних центрах та супермаркетах. Не всі працевлаштовуються, дуже не всі. Багатьом відмовляють, багатьом розташування там не підходить. Люди просять це якесь підприємство, щоб вони могли сидіти і робити упаковщиками, наприклад, комплектовщиками, якісь определені операції. Тобто цього нам не вистачає. Нам не вистачає іменно производства. Лише у комунальній сфері Дніпра зараз працює більше 100 людей з вадами слуху. Надає для них робочі місця також малий і середній бізнес міста. Дуже добросовісні роботодавці Дніпра, торгівельні мережі беруть на роботу людей з інвалідністю. Це і касири, це і продавці, це і пакувальники. Також в банківській сфері беруть на посади касирів людей з інвалідністю. Я хочу сказати, що і виробництва беруть людей з інвалідністю з урахуванням того, які є рекомендації МСЕК стосовно працевлаштування саме цієї конкретної людини. В обласному товаристві глухих офіційно зареєстровано майже 3000 людей з вадами слуху. Та якщо знайти роботу їм складно, то звернутися до лікарні чи іншої державної структури ще складніше. Якщо я піду до лікаря, мене без перекладача обслуговувати ніхто не буде. Всюди потрібен слух. І це при тому, що я можу говорити. А глухі вони ж взагалі не говорять і запитати не можуть. Не всі хочуть працювати з глухими. Це проблема. Не хочуть з проблемами працювати. Зараз в основному на роботу беруть біженців. Влада ж закликає бізнес вже сьогодні збільшувати робочі місця для людей з вадами здоров'я, бо з початком Великої війни їх стає все більше. Світлана Пархомок, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».